Раунд перший. Коробас. Раунд другий. Епічний Коробас. Раунд третій. Рідкісний Коробас. Раунд четвертий. Епічний Коробас. Раунд п'ятий. Коробас. Раунд шостий. Рідкісний Коробас. Раунд сьомий. Епічний Коробас. Раунд восьмий. Рідкісний Коробас. Раунд дев'ятий. Епічний Коробас. Раунд десятий.
Коробас. Раунд 11. Епічний Коробас. Раунд 12. Рідкісний Коробас. Якщо додивився відео до кінця, постав лайк і підпишись на канал. Спасибі за перегляд!